Суд у Кельні розглядав справу першого обвинуваченого у нападах на жінок у новорічну ніч. Доказів, що 26-річний алжирець брав участь у зґвалтуванні, не знайшли, тож по цій статті його виправдали. Проте дали півроку випробувального терміну за пограбування та спробу викрадення авто. Після новорічної ночі до поліції звернулися понад 1000 жінок, на яких нападали молодики африканської та арабської зовнішності.